4 мільйони гривень витратить місто на заміну трамвайного полотна на розі Пантелеймоновської та Старопортофранківської. За ці гроші повинні замінити 230 метрів трамвайного полотна. Крім того, на прилеглих ділянках підряднику треба буде замінити асфальт. Тендер на ремонт трамвайних колій вже оголошено. Переможець повинен закінчити всі роботи до кінця поточного року. За цим маршрутом їздять два трамваї, які потрібно буде зупинити – 5-й та 28-й. Саме вони з'єднують Молдаванку та центр міста з пляжами. Тому, ймовірно, за все ремонтні роботи почнуться восени, коли закінчиться курортний сезон.